Служба безпеки провела обшук вінницького митрополита УПЦ Іонафана. Як з'ясувалося, митрополит на власному інтернет-ресурсі розміщував публікації, які містять заклики до розпалювання міжконфесійної ворожнечі. Ініційована експертиза підтвердила протиправні дії зловмисника, вилучила в нього, зокрема, друковані матеріали про російського змісту, пропагандистську літературу у тому числі. Ну, Іван Ступак долучиться зараз до нас, експерт Українського інституту майбутнього і експрацівник Служби Божої України, Служби безпеки. Слава Україні, день добрий. Добрий день, вітаю вас. Ну, про Службу Божу це цікаво було. Ну, то я вже, знаєте, так, трошки каламбурю. В нас же ж тут якраз таки про митрополита УПЦ. Слухайте, ну, багато ще громад лишається. Багато громад лишається по всій Україні, багато вони не переходять перед юрисдикцією ПЦУ. І от я, зокрема, часто переглядаю публікації відомої журналістки Соні Кошкіної стосовно цієї всієї ситуації, але я читав відповіді СБУ і знаю, які внутрішні, як точніше, речі ходять там по коридорам. А говорять все просто. Для того, щоб зараз не розпалювати сильну ворожнечу всередині країни на релігійній основі, зараз не затримують якраз таки і, в принципі, намагаються не робити нічого з представниками УПЦМП, Київського патріархату. Чи це так? Ви знаєте, дивіться, мені здається, зараз от такий час, коли можна робити такі речі, раніше там можна було там розглядати не на часі, там не створювати розвал суспільства на релігійному ґрунті. Дійсно були такі перемови, що може бути якась війна. Слухайте, вже війна, вже гірше, ну гірше тільки ядерний вибух. Ну все, більше гірше бути не може. І зараз треба от брати оце вікно можливостей і робити те, що було необхідно зробити ще там 5-6-10-15 років тому. Переводити цей, виганяти московський патріархат і підводити його під український. Більше вікна такого можливості більше не буде. Після війни буде не до того. Буде відновлення країни. Почнуться, на жаль, політичні дрязги, а вони будуть 100%. От, скільки ми знаємо, що зараз, на час війни, всі політичні сили зарили свої політичні томагавки і зараз, ну, принаймні, режим тиші, політичне мовчання. Ніхто не критикує владу, оскільки всі працюємо на перемогу. Після почнеться дійсно такий гвалт, на жаль. І тому зараз треба це зробити, не чекати там, ну, чогось чекати. Треба робити зараз, виганяти, особливо, якщо є факти співпраці з Російською Федерацією. Ми знаємо там, що вони підтримують стосунки з російськими службами безпеки, ну, з ФСБ, російські церковники. Тобто треба працювати і все, не оглядатися постійно, а що буде, що буде. Гірше вже не буде. Так, тоді, значить, виходить Служба Божа, але СБУ, Служба безпеки, зараз трохи розаймається не тим, виходить, що масштабно не пропрацьовує всіх колаборантів, як мала це робити 8 років підряд. Пане Іване, чи так це? Дивіться, я поясню, якщо це стосується тільки церковників, то це ж не тільки позиція Служби безпеки України, там же ж, ну, є багато різних інституцій, і Служба безпеки в даному конкретному випадку, вона по великому рахунку виконавець. Якщо є там вказівка умовно з Офісу Президента, і Президент є, ну, в його парафії знаходиться Служба безпеки України, якщо він вважає, що зараз недоцільно, то, ну, СБУ нічого не зробить. Тобто вони будуть займатися іншими шпигунами на держпідприємствах, на якихось виробничих підприємствах, в військово-промисловому комплексі, диверсантів шукати, коригувальників вогню. Тобто це по церковникам повинна бути дійсно реальна установка, реальна політика. Не просто ви там працюєте, а потім ми скажемо, все, більше не треба, зупиняйтеся. Якщо є остаточне рішення, то все. Всі органи державної влади повинні на це працювати, допомагати СБУ, там цивільні органи повинні працювати, правоохоронні повинні працювати. Якщо є інформація, що там вони роздають листівки, вбивають українців. Пам'ятаєте, на початку війни були такі там був коригувальник навіть з такої церкви тут під Києвом. Звичайно, пам'ятаю, як затримували його теж, але, ну, не було кейсів, щоб саджали духовенство прямо так от. А може висилати, може міняти там на когось. Все ж таки церква такий цікавий ресурс. Я б назвав це ресурсом, тому що, ну, я не є там вірянином, в
прямому сенсі цього слова, але це ресурс, тому що він ідеологічно відповідає за певну частину паствы. А як потім брати під варту якихось представників церков? Дивіться, якщо є моя така думка, якщо є дані про те, що він співпрацює з ФСБ, він коригує вогонь, то тут не повинно бути якихось виключень. Ой, він ходить в рясі, ну не можна. Секундочку, камон. Він наводить російський вогонь, російські ракети вбивають наших громадян, а тому що він в рясі, не можна його там до СІЗО розкидати. Якщо є такі випадки, звичайно, загальний принцип винен, ну є там підозра, вперед в СІЗО. Там хай правоохоронці далі там рухаються в рамках кримінального провадження. Якщо є просто дані, що вони там, скажімо так, на цих на молитвах своїх, на літургіях якісь там дані, ну там якісь там речі розказують. Якщо є ознак кримінального порушення, то за загальним принципом, якщо немає таких ось ознак, то просто без там, не знаю, закривати, прикривати, передавати там до українського патріархату. Тобто треба робити, не треба чекати. Я не знаю, чого зараз чекає наша влада. Тобто треба рухатися. Більше, ще раз зазначаю, такого вікна можливості може і не бути. Так, а прогнозуєте, що буде все ж таки щось? От я стандартно, коли в деяких ефірах отримував навіть сповіщення від глядачів, вони казали, та давайте вже підемо, закриємо ту лавру. Прецедент. Слухайте, це великий би прецедент був. Якби вулиця Аскольдова пішла прямо трошки нижче, всім складом і закривала б лаври. Це дійсно прецедент. У нас зараз, от дійсно, останні 8 місяців прецедент на прецеденті. Велика ядерна країна напала на позаблокову Україну без ядерної зброї. Це прецедент. Маленька без'ядерна країна 8 місяців протистоїть великій ядерній країні. Це прецедент. Маленька країна тисне велику країну, виганяє її навіть після того, коли вони там прийняли до свого складу там деякі території, начебто під ядерну парасольку затягнули. Та нам по барабану, все одно наші військові їх виганяють. Тобто це прецедент, це прецедент. Європейці, американці давали українцям 3 доби. Там Києву, що він впаде, все, 3, все впаде, тиждень Україні, все, треба бути нові реалії враховувати. Ну нема цього. Це все прецедент. І ось це теж буде прецедентом. Ну слухайте, вони проводять дійсно активну, деструктивну діяльність. Нащо їх тримати тоді? Ой, не можна, вони в рясі. Якщо вони вчиняють кримінальне правопорушення, за загальним принципом, все. Кримінальне провадження, в СІЗО, в суд, все. Ну, я погоджуюсь. Я сподіваюся, буде продовження всіх цих історій. Дякую, що долучилися до нашої етеру. Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього, експрацівник Служби безпеки України, був в цій етерній годині.